На Миколаївщині збили 5 російських безпілотників типу «Шахід-136-131». Також російські військові завдали ударів по акваторії Очаківської та за межами населеного пункту Куцурубської громади. У зруйнованому селищі Киселівка волонтери безкоштовно стерилізували тварин. Подробиці у випуску. Більше 23 тисяч дерев висадив у Миколаєві. Про 93-річного садівника розкажемо далі. В ніч проти 30 жовтня о 12:30 та 29 жовтня об 11:19, 16:35 війська Російської Федерації завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, 29 жовтня о 16:16, 19:19 зафіксували артилерійські обстріли армії Російської Федерації за межами населеного пункту Куцурубської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також, за інформацією обласної військової адміністрації, в ніч проти 29 жовтня сили та засоби протиповітряної оборони знищили 5 російських безпілотників «Шахід-131-136». Внаслідок падіння уламків одного зі збитих безпілотників виникла пожежа складського приміщення фермерського господарства Баштанського району. Займання загасили, загиблих та поранених немає. На подвір'ї місцевої жительки Наталії волонтери розгорнули пункт стерилізації. Жінка розповідає, у зруйнованому селі її будинок один з небагатьох уцілілих. Тварин стало вже поменше, вже так не бігають. Ми коли приїхали сюди взагалі осінню, так це було, тут собак було немерено. Особливо, що занюхають, хто варить, їсти там на костері, все. Зараз вже поменше. Ілі ж їх порозбирали, може, хазіва. Ну, я думаю, що порозбирали, мабуть, хто повернувся вже. Прибілися, він білочка, зараз будемо робити операцію. Це не моя собачка, це вона прибілася, але не хоче уходити. У мене на території мого будинку взагалі багато що відбувається. Приїжджають всякі волонтери, всякі організації. Ну, попросили где-то, що дуже багато таких, що взагалі зруйнованих. Якої у нас нет будівлі, типу адміністрації, щоб там люди зібралися, могли. Звісно, напряжно, але ну, нічого, треба ж людям допомагати. Зоозахисниця Анна Куркуріна в Киселівці Первомайської селищної громади організовує стерилізацію вже вдруге. Розповідає, сюди привозила корма, тому відчуває відповідальність за кожну тварину. Да, нам дають корма. Но размножение идет с гораздо большей скоростью, чем мы успеваем помогать. Поэтому самым главным на настоящий момент, когда идет война, самое главное на первом месте – это стерилизация, чтобы уменьшить количество животных. До войны практически, знаешь, обидно было за Николаевскую область, что у нас была область, извини меня, на первом месте по количеству бездомных. Мы, волонтеры, сделали все, что могли. Мы стерилизовали бездомных. Началась война, домашние животные нестерилизованно оказались на улице. И как ни... Не страшно це сознавати, кількість бездомних увеличилась в геометричній прогресії. Близько 20 тварин щодня стерилізує ветеринар Іван Васильєв у селах Миколаївської області. Где-то почти 1000 животных уже сделали за пару месяцев. Работаем, ну да, бывает в разбитых селах, как вот это село, когда там домов нету, когда там люди, кто-то выжил, кто-то выехал, кто-то остался. Как минимум 20 животных. Геометрическая прогрессия, это может быть через полгода, через год, это 50-60 животных, там, а то и 100 животных, потому что когда начинают они плодиться, рождать, там непонятно как, хаотично. Опять-таки мы их еще вакцинируем, поэтому это как минимум 20 животных, которые в ближайший год могут не бояться заражения бешенства. Безкоштовну стерилізацію тварин у селах Миколаївщини фінансують міжнародні організації, розповідає Анна Куркуріна. Фонди надають також необхідні матеріали, ліки та корма. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Вадим Андрійович Серцев – некорінний миколаївець, але вже багато років живе тут. Працював енергетиком, після роботи займався садівництвом. Каже, більше уваги озелененню почав приділяти, коли вийшов на пенсію. Я вот здесь вот начал засаживать двор 80-й год, 81-й. Первые деревья вот в сквере, в который мы выйдем, там такого сквера не было, там было чистое поле. И вот в 82-м году я с балкона увидел, пришел сюда экскаватор «Беларусь» и копает что-то. Я вышел, спросил. Работники ЖЭКа. Я говорю, а что здесь были, дед?
А здесь, говорит, будем деревья сажать. Работники ЖЭКа ставили. Ну, заводского ЖЭКа. І я підключився, вместе з ними став. Далі Вадим Серцев почав самостійно висаджувати дерева в сквері Вітовський. Итого 600 штук я посадив. Дерева где-то около сотні, а остальні кустарник. Это в 21 году. Саджанці Вадим Серцев пророщує у себе на дачі. У мене на дачі бувало где-то 500-600 корней стоять в этих или в бутылках, а павловні вот в этих в 6-литровых канистрах, да? И вот я их привожу и сажаю. И все лето. И таким образом посадочный сезон у меня не там 1,5-2 месяца в году. А начиная с марта и до самого ноября. Поэтому в год у меня проходило до 1000 и больше иногда посадок. Озеленював місто Вадим Серцев до 2021 року. Далі повномасштабна війна. Разом з дружиною виїхав до Одеси. В апрель був, а я на 9-му этажі живу. Ліфти були відключені, ліфти не працювали. В апрелі водопровод не став працювати, розбили. А як мені бути? Ми з жінкою вдвоєм. Мені більше 90 років, їй теж більше 90 років. Як бути? Как быть с водой, как с 9-го этажа спускаться, невозможно. Решили из Николаева пока, как говорят, убежать. До Миколаєва повернувся в червні 2023 року. Вийшов в сквер, батюшки, кустарник весь погиб, засох, деревьев много пропало, а некоторые павловни, вот которые сейчас большую так видели, павловни, некоторые сохранились. Я их стал поливать. Ну и кое-где кустарник еще чуть-чуть можно было спасти. І вот занимался поливом июль, август, сентябрь. Катальпи та павловні – найулюбленіші дерева садівника. За словами Серцева, вони швидко ростуть, не алергенні, а також добре пристосовуються до клімату. Вот когда я провожу беседы, я задаю вопрос людям, обязательно задаю. А зачем, вот мы сажаем деревья, зачем они нужны? И 90, может, 99%, знаете, что называют? Для красоты. Я, да, для красоты, правильно. Я говорю, ну, главное назначение деревьев не это, а сохранять жизнь всего живого на земле. У 2012 році Вадим Серцев став городянином року в спеціальній номінації «Я люблю рідне місто». Цього року Вадиму Андрійовичу виповнюється 94 роки. Говорить, самостійно висаджувати дерева вже не дозволяє здоров'я. Втім, вірить, що його справу продовжить молоде покоління. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.